Отож, завершили ми тематику протистояння поколінь. Сподіваємося, що воно буде мінімізовано. Без цього ніяк, але все ж таки, якщо люди адекватні, вони завжди знайдуть спільну мову. Адекватні люди, зрозуміло, що хочуть, щоб нове покоління, їхні діти, онуки, жили в кращому місті, в кращій країні. І якраз ми будемо говорити про свою сорочку, яка ближче, зрозуміло, що про нашу улюблену Вінницю. Концепція інтегрованого розвитку міста Вінниці 2030, що четверга ми зосереджуємося саме на конкретних візіях, на одній з п'яти. Отож, про них зараз ми вам нагадаємо, що є 5 візій взагалі. Ну так, основна мета – місто, в якому хочеться залишитись. Отож, якщо ми будемо говорити за візії, друзі, нагадаємо, їх 5. І перша візія – це саме місто сильної громади. Мається на увазі громада майбутнього, про це спілкування. Ні, це ви, хлопці, сьогоднішню тему нам показали. Одразу, бачите, поспішають. Так. Ну, вони ж одразу до економіки хочуть перейти. Ось саме піктограма візії, яка має назву «Місто сильної громади». Рухаємось далі, нагадаємо, комфортне, культурне та соціально відповідальне місто. Це є наступна візія. Візія, яку сьогодні хлопці вже нам показали, яка стане основою сьогоднішньої розмови. Це конкурентно спроможне українське місто на мапі Східної Європи. Будь ласка, перемикайте, да, не соромтесь. Ось саме вона виділена, щоб ви її зрозуміли. Вже говорили ви на минулому тижні. Минулого четверга, так, ми говорили, екологічне і зелене місто над річкою Південний Буг, місто сталої міської мобільності. Ось так виглядає її пінктограма. Ну і місто збалансованого просторового розвитку. Отож, друзі, більш детально ми впродовж місяця будемо говорити на ці теми. Сьогодні, знову ж таки, хочеться зауважити, що зупинимось на темі економіки. Так, ну і зрозуміло, що про коротку версію і повну версію концепції інтегрованого розвитку міста Вінниці 2030 ви можете почитати на сайті Вінницької міської ради, адреса на екранах. Ну, 21 століття, думаю, ви з легкістю сам це все знайдете. Свої пропозиції, після того, як ви ознайомитесь, зрозуміло, хочеться, щоб вони були конструктивними, за номером телефону, який на ваших екранах, та електронній адресі. Всі пропозиції, побажання, будь ласка, саме туди готові вас вислухати. Зрозуміло, що керманичі нашого міста, ті, хто, власне, працює над концепцією. Ну, а зараз нагадаємо ще раз про подарунки, які біля Максима знаходяться. Ми їх розіграємо буквально хвилин за 10, після того, як обговоримо економічну складову, економічну візію та концепції. Три подарунки, нагадуємо, три запитання. Перше запитання буде, пофантазуємо ми сьогодні, запропонуйте три варіанти, як зробити Вінницю туристично привабливішою. Три ось якихось таких цікавих речей, які можуть приваблювати туристів. Що ви хотіли бачити, щоб приваблювало вас, так, як вінничанина, як туриста, якщо взяти гіпотетично. Наступне питання – це професії майбутнього. Якою ви бачите професію в 2030 році, які вони мають бути? Теж три варіанти хочемо почути від вас. Ну і хочемо поговорити за освіту. Методи освіти у 2030 році, також ваші думки нам цікаві. Ми, в свою чергу, будемо рухатись до наших гостей. Сьогодні у нас заступник Вінницького міського голови Владислав Скальський, а також керівник та засновник креативного простору «Артинов» Андрій Піжевський. Ми рухаємось, джентльмени, до вас. Так. Доброго ранку. Доброго. Багато анонсів сьогодні, багато тем поговорити, багато питань, тому я пропоную перейти безпосередньо до розмови. Ми ось нагадали коротенько вінничанам, так, про 5 візій цієї концепції. Хотіли, щоб ви також, як експерти в цій справі, донесли ту інформацію, яку хочеться, щоб знали наші глядачі. Ну, дуже важливо, по-перше, доброго ранку всім. І я хотів би одразу зазначити, що дуже важливо розуміти, що таке візія. Візія – це бажаний майбутній стан. Тому концепція, вона складається з наступних основних складових частин. Спочатку ми формулюємо наші візії, якою ми хочемо бачити Вінницю в 2030 році. Потім ми бачимо наскрізні теми, які проходять через всі візії, через будь-яку галузь. І потім ми маємо ще 11 галузевих тем. Тобто більш детальний розгляд того, що потрібно зробити по кожній з галузів. Але дійсно ці 5 візійних тем, вони формулюють те, до чого ми хочемо прийти. І, до речі, дуже-дуже гарним знаком є те, що в нас є повна спадковість стратегії Вінниці 2020. Якщо ми побачимо стратегічні пріоритети Вінниці 2020 і ті візії, які є в 2030 році, ми бачимо, що це майже-майже те саме. Да, з деякими відозмінами, тому що час іде, але це абсолютно нормально. І Вінниця може пишатися цією спадковістю. Я впевнений в тому, нам не потрібно нічого починати з нуля.
Ми просто повинні пришвидшити рух в тих напрямках, яких ми вже Є певний досвід, вже зрозуміло, як стратегічно Вінниця розвивається зараз. Зроблені висновки над плюсами, над мінусами. Саме з таким розрахунком і розроблялася, так? Ось ця стратегія, якщо можна її так назвати, до 30-го року. Дійсно, дуже важливим є те, що це методологія, яка використовується в Німеччині. Це методологія, завдяки якій формулюється дійсно концепція інтегрованого розвитку. Що таке інтеграція? Інтеграція – це горизонтальна інтеграція, коли ми повністю залучаємо усі галузі, які разом інтегруються і формулюють майбутні бажані стани. Вертикальна інтеграція, тобто ми розглядаємо Вінницю і в контексті місцевому, і в регіональному контексті, і в національному контексті. Ми дійсно працюємо з візійними повідомленнями, тобто ми формулюємо майбутнє. І дуже важливим є, що тут якраз є співпраця абсолютно всіх стейкхолдерів, да, цього процесу. Я маю на увазі, ми вже провели 2 міських форуми, ми провели 13 засідань керівників виконавчих органів, коли ми опрацьовували. Ми мали безліч засідань робочих груп експертів. І оцей весь матеріал зараз він зібраний в цій довгій версії. Це перша редакція, це дуже сира редакція, але саме для цього ми розпочали цей процес партиципації, для того, щоб комунікувати з людьми, отримувати зворотній зв'язок, інтегрувати нові ідеї, які є в людей. Я впевнений, вінничани мають ідеї. Для того, щоб дійсно ми отримали в кінці гарний якісний документ. Щоб всі були задоволені. Не лише зрозуміли, що ідеї, а почути думку вінничан, так? І не тільки задоволення, а щоб вони відчували свою причетність до створення цього документу. От у нас якраз сьогодні зосередимося ми на одній з візій, так? Ось така економічна складова, конкурентно спроможне місто на мапі Східної Європи. Вивчаємо ми європейський досвід. І дійсно хочеться, щоб Вінниця була ось таким центром Східної Європи, не тільки України, так? Вона вже називається перлиною України. До речі, я хочу звернути увагу глядачів, якщо можна вивести нам пінктограми, так, візії саме економіки, тому ви можете і зрозуміти, що вона не просто так. Тут є момент, що Вінниця є центром Подільського регіону. Та завдяки своєму розташуванню в центрі трикутника Київ, Львів, Одеса, що, в принципі, ось територіально ми у дуже вигідних умовах, і це потрібно використовувати, і це потрібно застосовувати, саме застосовується в концепції, так, і саме хотілося би так про сильні сторони Вінниці якраз з вами і поговорити, які ось і дозволять нам претендувати так на звання ось такого економічного центру, економічного регіону і конкурувати з не тільки іншими українськими містами, а взагалі з містами Східної Європи. Дійсно, Вінниця є центром регіону, який межує з 7 іншими областями України і однією іноземною державою. Це що стосується географічного положення. Ми є на перетині 2 важливих автодоріг. Є 583 і є 50. Тому географія дуже гарна. Але найважливіше – це те, що Вінниця має дуже великий потенціал з боку людського капіталу. Якщо ми, і тут зараз я хочу, якщо ми якраз перейшли трошки до теми вже Андрія, дійсно, якщо ми відслідкуємо ту кількість першокласників, яку мала Вінниця протягом останніх років, то ми побачимо, що, наприклад, у 2011 році у нас було 3663 першокласники. У 2017 році ми мали 4750 першокласників, а цього року ми мали рекордні 5300 першокласників, 166 перших класів в вінницьких школах. І тому я якраз хотів би, щоб з цього моменту Андрій мені трошки допомагав. То приблизно в 2030-му будемо мати гарну кількість висококваліфікованих фахівців, так? Пане Андрію, будь ласка. Так, ми сподіваємося на це і над цим працюємо, до речі. І починаючи вже з дошкільного відділення, ми віримо, що вінничани будуть мати бажання залишатися в цьому чудовому місці. Адже і я в свій час тут народився, потім виїхав і повернувся. І тепер вважаю Вінницю одним з найкращих, як то кажуть, місць в нашій країні. Це місто перспективне. Воно не дуже велике ще, але воно має великий потенціал. І в нас дуже багато молодих людей. Це ми побачили, працюючи в Мартинові. Бачимо, наскільки завзяті наші молоді люди. І більшість з них вже не бажають десь виїжджати. Вони все ж таки залишаються на місці, знаходять кращі місця для своєї праці, знайомства, співпрацю, партнерство. І тому наша ціль зараз в дошкільному відділенні – змотивувати діточок, що країна наша, Україна, вона
Дуже цікаво, вона дуже перспективна. Також ми вивчаємо з ними англійську мову з садочка, щоб вони себе комфортно відчували, якщо вони десь подорожують, і могли пишатися тим, що вони є українці. Тому і в шкільному відділенні, вже в гімназії нашій, ми також запровадили таку традицію. Ми маємо кожен понеділок розмову про Україну, співаємо гімн України, мотивуємо всіх розмовляти українською мовою і говоримо про перспективні речі в нашому місті. Щоб, дивлячись на наше місто, вони дійсно бажали тут залишитись. Все ж таки дуже комфортно жити там, де ти родився. Це справді так, сьогодні можу це підтвердити. Як би там не було, інші країни, вони теж мають свої якісь цікаві речі. Але коли повертаєшся в своє місто, яке розвивається, і ти можеш зробити якийсь внесок, друзі, це дуже перспективно для тебе, для душі, і для твого майбутнього твоїх дітей і твоїх онуків. Тобто ми очікуємо на таких фахівців, на такі кадри, які будуть не лише експертами так. Своєї справи, і саме головне, патріотично підковані. А це найперше, тому що якщо ти не патріот, якщо ти не любиш те місто, де ти живеш, ти не можеш бачити перспективи апріорі. Тобто, розумієте, якщо ти бачиш перспективу там, де ти знаходишся, ти перспективна людина. Ти віриш в це місто, ти хочеш в нього вкладати, ти хочеш вкладати свої сили, свої таланти, свою креативність саме в це місце, тому що ти розумієш, що твої діти, твої онуки будуть тут жити, і вони колись тебе за це віддячать. Ну, я наскільки розумію, також для тих самих іноземних інвесторів важливо ж знати, з ким вони будуть працювати на місці, наскільки ці люди є фахівцями, так і з розрахунком на майбутнє, і також нас от хотілося б дізнатися, зрозуміло, поговорити про майбутнє, зрозуміло, але от перед якими викликами зараз так Вінниця, які вона виклики має подолати, щоб от реалізувати ці самі от поставлені цілі? Ну, викликів безліч, звичайно. В першу чергу виклик – це пострадянська історія, да? Тобто те, що ми маємо, застаріла інфраструктура, яку потрібно оновлювати. Ми потрібні зрозуміти, що якщо ми хочемо залучити гарного інвестора, який звик вже працювати в контексті розвинутих країн Європи, то ми повинні відповідати його вимогам, ми повинні підготувати територію, ми повинні його запросити, ми повинні створити умови для того, щоб він дійсно вкладав свої інвестиції, створював робочі місця і створював робочі місця, які будуть абсолютно чесні, прозорі, вони будуть отримувати білу зарплату, вони будуть захищені. Наше завдання міської влади – створити комфортні умови для проживання, завдання інвестора – створити комфортні умови для праці. Саме для цього ми і працюємо. А що стосується людського капіталу міста, дійсно, ми впевнені в тому, що Вінниця – це не тільки постачальник гарних працівників, я маю на увазі на рівні там, базового рівня, да? А я впевнений в тому, що в Вінниці є величезний потенціал для того, щоб тут була потужна креативна економіка. Я маю на увазі економіка, в якій основним продуктом є інтелектуальний продукт, який коштує дуже дорого. Тому що 21 сторіччя – це сторіччя креативної економіки. Саме тому в нашій матриці пріоритетних галузей економіки ми якраз і робимо наголос на те, що ми будемо фокусуватися на доданій цінності, яка буде залишатись тут на території, на формуванні саме власного продукту, власних сервісів, для того, щоб перейти від існуючої парадигми «Made in Вінниця», да, перейти до парадигми «Made by Вінниця», і щоб Вінниця це вже був як знак якості, як дійсно, як дуже-дуже відомий бренд. Амбіційні цілі, але впевнені, що це нам все вдасться. Тим більше Вінниця розвивається технологічно вже просто таки зараз. І зараз буде доказом ситуаційний центр, який, власне, знаходиться буквально над нами. Зробимо невеличку перерву в нашій розмові. Друзі, для того, щоб подивитися, що ж, власне, ситуаційний центр, а це люди, які спостерігають за більш ніж понад півтисячами камер, які встановлені на вулицях нашого міста, що вони фіксують, що сталося за останню добу, розповість представниця муніципальної поліції Наталя Дика. Після цього готуйте телефони, будемо розігрувати подарунки. Будемо говорити за спеціальності, так, майбутнього за професії, 20-30. Отож, тримайте телефон поруч, поки що ситуаційний центр, номер ви бачили щойно на екрані. Вітаю вас, шановні телеглядачі. До вашої уваги цікава інформація про події нашого міста від ситуаційного центру. На даний час нам стало відомо, чим же закінчилася дорожньо-транспортна пригода, яка трапилася 7 листопада о 14:16 по вулиці Київська. Нагадаємо, водій автомобілю Volkswagen, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу у русі автомобілю Шкода, внаслідок чого транспортні засоби зіткнулися та отримали механічні пошкодження.
травня. На місце події було викликано патрульну поліцію, слідчого по дорожньо-транспортним пригодам, а також карету швидкої, адже водій «Фольксвагену» отримав тілесні ушкодження. Як стало відомо пізніше, на водія правопорушника, саме водія «Фольксвагену», було складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Працівники муніципальної поліції виявили та зафіксували, як головний інженер підприємства «Казбудінвест» заради економії коштів на вивезення відходів вирішив спалити їх безпосередньо у сміттєвому контейнері по вулиці Айвазовського. За дане порушення правил благоустрою території міста Вінниці, на даного громадянина було складено протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також вчора о 22.05 камери відеонагляду зафіксували факт пошкодження дорожнього знаку по вулиці Симона Петлюри невідомими особами чоловічої статі у кількості 5 осіб. Дану інформацію та відеофрагмент одразу було передано працівникам патрульної поліції. Проте порушники з місця події втекли швидко до приїзду поліцейських. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4102-101. Не забувайте вказувати точну дату, час, адресу та деталі ситуації. І наостанок інформація про обстановку на наших дорогах. Київський міст. Мінімальне уповільнення створиться о 8.45 і триватиме до 9.15. На центральному мосту навантаження руху транспортних засобів триватиме з 8.35 до 9.40. На перехресті вулиці Брацлавська та вулиці Привокзальна рух транспортних засобів ускладниться з 8.40 і буде тягнутися до 10.10. Староміський міст сьогодні буде перенавантажений з 8.00 до 10.35. З вами була Наталія Дика. Побачимось на телеканалі «Віта». Так, після таких новин руйнування знаків у місті Вінниці, давайте перейдемо до розвитку та створення. Хочеться ще раз сказати, друзі, це місто, в якому ми живемо, це місто, яке ми створюємо разом для того, щоб нам було комфортно, нам було добре, і ми маємо рухатись вперед. А та-та тим всім, що роблять ось такі погані вчинки, краще створювати і доєднуйтесь до створення і покращення умов життя у нашому місті. Карма є, все вам повертається. Повірте, хлопці. Будьте уважними на дорогах і будьте уважними, тому що зараз з'явиться телефон нашої студії, який ви вже можете набирати і долучатися до розмови. І не тільки долучатися до розмови, пропонувати варіанти розвитку нашого міста і вигравати подарунки. Ось зараз буде першим таким запитанням пропозицію, скажімо так. Той, хто дозвониться до нас, пропонуємо вам пофантазувати на тему, які ж професії будуть актуальними у 2030 році. Запропонуйте нам три варіанти і можете виграти один з трьох подарунків. Власне, це обігрівач, рюкзак або термос. Отож, чекаємо на ваші дзвінки і продовжимо розмову з Владиславом Скальським, заступником Вінницького міського голови, і Андрієм Піжевським, засновником і керівником креативного простору «Артинов». Ось, в принципі, якраз ми також можемо... За спеціальності, можливо, і поговоримо, які будуть необхідні спеціальності так для реалізації ось концепції і взагалі планів на наше майбутнє. Будь ласка. До речі, цікаво, які спеціальності потрібні освіті майбутньому. Так, ви знаєте, я зараз такі розуміння айтішник, да, так ми звикли казати. Мені здається, що прийде час, коли ця професія вона буде не така актуальна, тому що все ж таки сьогодні ми працюємо над штучним інтелектом, і він буде виконувати ту роботу, напевно, яку виконують маса айтішників, які зараз є в нашій країні і в інших країнах. Тому, на мій погляд, все ж таки прийде час, коли буде більш, напевно, популярніша така професія – креативщик. Ви розумієте? Людина, яка вміє креативити, і допоміжна людина, то всім цим машинам, які будуть працювати на людей. Тому без цього ніяк. Люди розвиваються, вони завжди хочуть бачити щось цікаве, щось нове, нам недостатньо, інноваційне. Тому потрібні будуть люди, які вміють креативити. Люди, які мають нестандартний підхід до ситуації, так? Те, що їй потрібно, в принципі, у розвитку. Зараз тут поставимо три крапки, тримаємо інтригу, тому що у нас є телефонний дзвінок, і хочемо, щоб людина, яку ми зараз почуємо, також запропонувала закреативила зараз на рахунок 20-30. Доброго ранку, ви в ефірі.
Доброго ранку. Давайте познайомимося, як вас звати? Мене звати Ірина. Ірина, дуже приємно. Отож, давайте так, ви чули запитання, ось цікаво, ваша думка на рахунок того, яка ж професія, яких три професії, на вашу думку, будуть ось актуальними у 2030 році, забіжимо так наперед. У місті Вінниці, так, але... Перед цим пропонуємо вам не про 2030 рік думати, а про 1, 2, 3. Ось обрати число, за яким і прихований, власне, подарунок, який ви зможете зараз виграти. Нехай буде один. Окей, number one. І у нас буде наплічник. Рюкзак може стати вашим. Тож завдяки вашим фантазіям. Власне. Сьогодні тематика освіти, так? У вас є діти, так, пані Ірино? Так, в мене донька є. Ну, я думаю, цей рюкзачок для вашої доні буде доречний, так, щоб вона здобувала освіту і ці знання носила не лише так в голові, але й у ньому. Як ви думаєте, вашій доні в 2030 році як доведеться креативу таким працювати? Яка спеціальність буде актуальною у 2030-му? Будь ласка. Я думаю, що, напевно, буде поєднання IT-технологій і медицини буде дуже актуальним для людини. Думаю, що це буде, ну, можливо, пофантазувати так, що це буде розвиток космотуризму. О, такої, космотуризм, доволі таки актуальна тематика наразі, так? І думаю, напевно, що це буде актуальна і психологія, і професія вчителя, але, може, в такому якомусь новому поєднанні для нас. Психолог особистий, наприклад, на фірмах буде більше актуальний. Вчитель не тільки в школі, а вчитель, який володіє інформаційними технологіями, може будь-який час своїм учням спілкуватися. На одній мові, так? Ну, писати домашні завдання в Вайбері, да? Іншими словами, я так розумію. Розсилку робити серед студентів та учнів, так? Панове, що скажете стосовно думок Ірини? Ну, перша вона майже в лінію з дуже відомим футурологом Реєм Курцвейлом, який для Google колись робив прогноз, і він тоді запрогнозував, що у 2032 році органи людини будуть друкуватися на 3D-принтері. І тобто, я впевнений, що медицина може бути, так? І з огляду на ті успіхи, які має медицина зараз, я впевнений, що це відбудеться навіть раніше. Пані Ірино, ми вам дякуємо за конструктивні такі фантазії. За ваш креатив, який буде доречним у 2030 році, і доречний завжди, і зараз, так? Подарунок ваш, ми вас вітаємо, нехай ваша доня зростає, отримує знання, ну і в 2030-му вже обирає. Хто його знає, можливо, одна з цих трьох професій буде саме набута і вашою донькою. Залишайтеся на лінії, вам розкажуть, як забрати виграний, чесно, подарунок. Дякуємо. Чекаємо на наступні дзвіночки, друзі. Я думаю, що зараз зможемо поставити наступними запитання, щоб за освіту якраз поговорити. Так, давайте. Можемо запропонувати вам, друзі, ось якраз новітні методи освіти, по-вашому, що можна запровадити, як це все буде запроваджуватися в майбутньому. Вчора у нас була вже креативна вчителька математики, яка на X-факторі отримала 4 так. Так ось вона співаючи викладає доносить математичні речі. Співаючи, так. Ну, ваші фантазії, чекаємо, набирайте телефон студії, ще у нас 2 подарунки залишилось для вас. Зараз, пане Андрію, питання знову ж таки до вас. Ось момент так набуття освіти. Ось зараз чи про професії ще є що додати? Чи про професії, можливо, декілька. Про професії. Ну, я би ще додав туризм, тому що, як ми бачимо, світ розвивається, і кордони вони просто стираються, їх більше не буде. З часом ми будемо подорожувати повсюди. Тому ті люди, які дійсно в цій галузі розвиваються, їм в них майбутнє. Це 100%. І ми теж в цьому напрямку намагаємося розвиватися, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо для дітей організовувати подорожі, щоб не звикали до того, що цікаво можна навчатися, комбінувати це з подорожі, щоб в тебе все це візуально залишалося в твоїй візуальній пам'яті, розумієте, і їм так цікаво, і їм це дуже подобається. І також ті люди, які хочуть розвиватися, бачити щось нове, креативчики, їм теж треба подорожувати. Тому це наступне, я би поставив, як туризм, це дійсно так. Розширювати горизонти, так? Так. Здобуття освіти. Туризм, зрозуміло, туризм також буде сьогодні у нас питання. Момент освіти. Зараз... Друзі, друзі, ви вже телефонуєте, просто таки зараз ще є 2 подарунки, і нас залишилось буквально до 10 хвилин, тому пришвидшуйтесь, креативщики. Так. На рахунок освіти. Зараз діти, зараз нові методики освіти. Так, зараз дітям в перших класах не ставлять навіть оцінки, їм емоджі, якісь дельфінчики, якісь смайлики, сердечка. Це мотивує дитину. Я просто пам'ятаю себе, коли мені поставили див,
дивилась. А для мене це було гірше, ніж двійка. У мене була істерика, і я не хотів вчитися, не хотів йти в школу, це мені розповідала матуся. А мені казали, що це дивовижно. А мені казала мама, що це дива. Дива, що гірше, ніж двійка. Ось на рахунок методик, як підходити до нового покоління, ось покоління Z. Так, запитання ви почули, і зараз ми почуємо ще одного глядача, якраз про освіту ми і поговоримо, а потім зрозуміли, що ваша думка. Доброго ранку, ви в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Да, мене звати Валентина. Дякую вам за такі гарні ефіри, за гарних ведучих, за дуже такі актуальні питання, які на сьогоднішній день ставляться в ефірі. І я вам хочу сказати, що вас слухають не тільки такого віку люди, які мають діток, які здобувають освіту або в майбутньому мають, а молоді діти, креативні вони також. Мені це все дуже цікаво. Я з досвіду своїх дітей. Я мама дуже приємно усім. Маю наймолодшу донечку 11-класницю. Хочу вам додати, що то, ну, якби поділитися думкою щодо теперішньої сучасної освіти і що в майбутньому, на що можна ставити так ставки, можна сказати. Ну, що стосується теперішньої освіти, я, аналізуючи ту ситуацію, я бачити зі своєю донькою, все-таки хотіла би, щоб у старших класах вже вдосконалили напрямки якісь конкретні, де дитина має вибирати. Бо мої дитини зараз там більше 20 предметів, вона всі вчить, і всі, і знаємо точно, вона каже, знає, що воно все мені не пригодиться, але мені соромно бути в суспільстві необізнаною в якихось елементарних речах. А що стосується на майбутньому, хочу підтвердити, ну, якби підтримати попереднього телеглядача, да, що розвиток медицини, розвиток оцього всього, це буде, і це необхідно нашому суспільству, нашій державі. І я так думаю, що в нас зараз молоді люди, я навіть сама дивуюся, що молоді люди, молоді діти хочуть жити здоровим життям, то я думаю, що треба додати сюди аграрний бізнес, екологічно чисті продукти, екологічно чиста вода, тому що дитину, от я дивлюся своїй дитині, її, ну, якби вона, ну, на російській мові возмущається від того, що поліетиленові пакети кругом, що забруднення водою, що забруднення лісопосадок, вона говорить, це ж чисте повітря, ми цим дихаємо, ми цим живемо, що ми залишимо своїм дітям, це говорять діти молоді, які ще не мають майбутнього покоління, ще не мають дітей, але вони вже цілеспрямовують свою думку на майбутнє, що вони, ми, як батьки, маємо передати їм цю державу в гарному стані, а вони також хочуть передати своїм майбутнім поколінням. І я вважаю, що це дуже правильно, розумно, я підтримую таких діток, я йду з ними в ногу, я не відстаю від молоді. Пані Валентина, бажаю їм успіху у цьому, а також люди, які при владі, які удосконалюють, які реформують нашу освіту, мають також прислухатися до них. Тобто більше комунікації в майбутньому, так більше прислухатися до власне звичайно, рахунок... тому що серед молоді є досить такі креативні, молоді цілеспрямовані люди, які патріоти нашої держави, нашої прекрасної війни. Пані Валентино, я вам скажу, що є можливість абсолютно у всіх доєднатись до обговорення і висловити свою думку на сайті Вінницької міської ради. Ви можете ознайомитись концепцією інтегрованого розвитку міста Вінниці 2030. Номер телефону, який ви бачите на екрані, також електронна адреса. Ось туди можна телефонувати. Пропозиції, ваші бачення, ваша думка теж досить таки цікава, так, і поєднання думок декількох поколінь, люди, які бачать, як і підростаюче покоління, так і з власного життєвого досвіду також можуть додавати свої якісь бачення розвитку нашого міста. Це все спільно. Хочу сказати, що 24 листопада відбудеться форум, великий форум. Третій загальний міський форум, на який ми запрошуємо всіх. Безкоштовний. Ви з донькою обов'язково приходьте, ви така сучасна європейська родина з гарним підходом і думками про майбутнє. Пані Валентино, цифра 1, цифра 2 чи цифра 3? Ось давайте оберемо для вас подаруночок. Ну давайте цифру 3 оберемо. Цифру 3 ви обираєте. Ой, зима у вас буде 100% тепла. Пані Валентино, за вашу теплу думку і ваші гарячі серця, ось вам обігівач сьогодні, за вашу активність також. Дякуємо вам. До речі, хочу зауважити, дякую. Залишайтеся на лінії, вам розкажуть, як забрати подарунок. Дякуємо за дзвіночок. Подарунок українського виробника, нашого виробника. Тому, друзі, підіймаємо так економіку нашої країни за рахунок власних виробників і власної продукції. Ось... Так,
нас залишився термос, не будемо тягнути інтригу, телефонуйте, запитання щодо туризму. Тут ми зараз логічно поговоримо про освіту логічно якраз і про туризм, ще будемо говорити, як зробити Вінницю більш туристично привабливою. Чекаємо, генеруйте ідеї і дзвоніть. Вже набирайте, тому що часу не так багато. На рахунок освіти є питання одне. Тобто кажуть, що має бути базис якийсь освітній, а потім вже кваліфікація конкретно людини, так, дитини, який вона хоче собі обрати напрямок. А не так, що 5 років здобула технічну освіту вищу, потім пішла працювати на телебачення ведучим. Журналіст. Так. Знайома історія, так? Ось так. Щоб співпадало, як це зробити, щоб діти дійсно працювали по спеціальності? Ну, це, до речі, буде стосуватися першого запитання, тому що, на мою думку, все ж таки суспільство зараз розвивається в такому напрямку, як третьому етапу, на мою думку, так, розвитку взагалі всього людства. Тобто, перший розвиток етап був, це коли батьки ми могли навчити щось руками робити дітей. І це передавалося з покоління в покоління. Тобто, така професійна освіта була. Ось, потім змінився час, з'явились знання, інститути і школи, де почали дорослі люди передавати молоді знання, базу знань, тому що потрібно було нести це з собою, не було комп'ютерів, не було гаджетів. І чим більше людина знає, тим більше вона кваліфікована вважалась і розвинутою, і все решта. Як ми можемо писати людину, яка дуже багато чогось знає. Сьогодні третій етап суспільства, коли дитині не обов'язково знати базу цих знань, тому що в неї є планшет, в неї є комп'ютер, в неї є смартфон, де вона може знайти любу відповідь. І тому потрібні нові педагоги, це мотиватори такі, які мотивують дитину до саморозвитку і направляють її. Тобто дають їй можливість побачити, що її цікавить, що її зацікавить. І якщо її цікавить, наприклад, креативність чи там, я не знаю, якась, наприклад, туризм, вони знатимуть, куди її направити, в які русло, в які інтернети, в які. Так, я буквально два слова хочу сказати, що мені здається, що найголовніша зміна, яку ми хочемо зробити в Вінниці, це те, щоб дитина сама була спроможна зробити вибір, чим вона буде займатися. Це найголовніше, тому що дуже часто ми бачимо там 80 випадків 100, це батьки, вони приймають рішення, базуючись на своєму досвіді, нещодавньому. Вони бачать, хто успішний з їх там колег і так далі, і так далі, і вони роблять цей висновок. Але проблема в тому, що в нас змінюється все. У нас те, що було актуально, там, не знаю, професія юриста, да, на 75% в одній великій українській компанії буде автоматизовано. Mm-hmm. І тому, в принципі, нас чекає дуже швидка зміна парадигм, і тому дуже важливо, щоб дитина була готова до цього вибору свідомо. І саме це ми передбачаємо в нашому стратегічному проєкті створення інноваційно-технологічного парку. Ми хочемо починати працювати від дітей, тобто Андрій буде постачати нам туди дітей, да, а ми цих дітей будемо знайомити з молодими стартаперами, з тими молодими людьми, які мають ідеї. Ми хочемо дітям показувати, яким чином ідея може бути втілена в життя, яким чином вона може отримати успіх і зрости до розміру бізнесу. В ранньому віці вже конструктивно мислити, вже конструктивно думати, як ти можеш себе реалізувати в майбутньому і вчитися, так, з дитинства. Ми хочемо, щоб вони мали час бути, ми хочемо, щоб вони надихалися конкретними реальними вінницькими прикладами. І мали впевненість в тому, що їх ідея може бути реалізована, а не так, знаєш, як зазвичай. Ой, хто там тебе буде слухати? Чесно, тобі скажу, знаєш, це освіта, про яку ми мріяли колись, коли тобі не лише теорію, а ось на практиці. Давали можливість реалізувати. Це все розумієш. У нас реалізований ще один телефонний дзвіночок, так, на рахунок туризму говоримо. Доброго ранку, зараз з вами поспілкуємось. Давайте вітати. Доброго ранку, ви в ефірі. Доброго. Так, ви в ефірі, як до вас звертатися, як вас звати? Це ми. Я хочу, панове, до вас звернутися з таким питанням. Підніміть питання про повітря чисте у Вінниці. Це хорошо, що Вінниця нас облаштовується, Вінниця красива. Ну дивіться, що робиться. Уже 2 роки нас садять, забивають цим димом, дихати нема чим. Діти йдуть в школу і нема чим дихати. І зараз воняє до цих пор. Я живу на Можайці. Пані Лідія, до вас... Я лінію в міськвиконкомі. І ніхто нічого не хоче, нічим допомогти. Це, повірте, пані Лідія, це все робиться. І екологічна складова, вона також розроблюється. На минулому тижні ми говорили саме в четвер за екологію.
І пані Лізі, знову ж таки, давайте ми попросимо режисерів ефіру продемонструвати ще раз телефон і електронну адресу, куди ви можете запропонувати, ось саме як покращити Вінницю, в якому напрямку, ось саме туди, щоб ми конкретизували нашу розмову. Електронна адреса на вашому екрані і телефон, ось туди свої пропозиції вносьте, щоб ми ось фокусувались на певних питаннях. Ми ж то попросили у вас сьогодні пофантазувати на тему туризму. Пані Лізі. Тому що залишилось нас буквально 3 хвилини. Ви мене вибачте, мені не потрібно подарунок. Я звернулася до вас з запитанням і я дякую, що ви мене вислухали. Будь ласка, завжди ми з радістю. Хай хто-небудь другий получить подарунок. Я добре, домовились, пані Лідіо. Подаруночок ми перенесемо вже на наступний розіграш. Можу запевнити пані Лідію, що я її почув. Пані Лідія, дякуємо вам дзвіночок. Так, ви отримали свій результат і отримаєте 100%. Джентльмени, у нас буквально 2 хвилини часу залишається ефірно. На жаль, не все ми можемо охопити. За туризм хочеться поговорити, тому що ми спілкувалися до цього, хочеться поговорити за одну гарну, неймовірну, класну річ у нашому місті – аеропорт. Ось це те, що з'явилось, я впевнений, це є величезним кроком вперед, який дасть можливість розвивати Вінницю туристично в першу чергу. Аеропорт – це точка виникнення можливостей, однозначно. Аеропорт – це точка, через яку до нас будуть приходити і інвестори, і просто іноземці, і вони зможуть дізнатися, що таке Вінниця. Бо є абсолютно природнім кудись прилетіти і там щось побачити. Тому ми хочемо розвивати аеропорт. Ми бачимо це як дуже важливий, стратегічний проєкт номер один для міста, тому що це дозволить нам отримати і підґрунтя для розвитку індустріального парку, і підґрунтя для потім органічної появи логістичного хабу, вигідне географічне розташування, плюс діючий міжнародний аеропорт, який буде здатний приймати всі види повітряних суден, це запорука успіху. Це вже як базові гігієнічні навички нормального, успішного європейського міста. І що ще є можливо додати так до туризму, буквально коротенько, окрім аеропорту, що ще нас буде ось в планах розвиватися? Ну, в принципі, туризм вартий одного окремого ранку. Да? От я гарантую вам, що ми зробимо з вами дуже класну передачу. Я запрошу фахівців, і ми зробимо один ранок з наголосом на туризм. З туризму. Все, домовилися, що будемо раді лише допомогти в цьому, щоб вінничани долучилися також до обговорення туризму. Друзі, на цьому будемо. Ми завершувати нас такий насичений ефір. Подякуємо вам. Нагадаємо, що у нас сьогодні в ефірі в студії були Владислав Скальський, заступник Вінницького міського голови, та Андрій Піжевський, засновник та керівник креативного простору «Артино». Ще раз вам дякуємо. Дякуємо. Дякуємо вам. Ну що ж, вінничани, просимо вас, знову ж таки, зверніть увагу. Хочеться, щоб ви писали, телефонували. Мені здається, що сьогоднішні телефонні дзвінки дійсно яскравий приклад того, що вінниціани мають що сказати, мають що додати і мають як покреативити. Тому, будь ласка, телефонуйте, пишіть і ознайомитесь повністю вже з концепцією інтегрованого розвитку міста Вінниці 2030. У вас буде можливість на сайті Вінницької міської ради, розширена версія, 184 листочки. А також є, якщо хочете мати хоч мінімум уявлення, також є можливість це в короткій версії. Усі ми однією громадою, усі ми разом можемо зробити місто, в якому хочеться залишитися. Вінничани, залишайтеся з програмою «Світанок», залишайтеся з телеканалом «Віта». Завтра о 7:00 побачимося. Макс Никитенко, Роман Гах, уся наша банда. Бажаю вам гарного, вдалого дня. Завтра о 7:00 скажемо доброго ранку вам.